Справа в тім, що щоб відповідати на такі запитання, нам треба мати близькі стосунки з Богом, щоб знати Божий характер, Божу природу. Бо якщо про Бога згадати в момент, коли тебе біда і біль, і тебе нагрянуло якесь нещастя, і тоді спитати, а де є Бог? Бог був, Бог є і Бог буде. Тому дуже було би добре, щоб ми ставили питання в мирний час, в добрий час, коли нам гарно, коли ми здорові, коли в нас все благополучно. І тоді, каже Біблія, шукайте мене, каже Господь, і знайдете, як не будете шукати цілим серцем. Бог не втручається в наше особисте життя без нашого запрошення. І тому не варто ставити Господу питання, а де ти був, якщо я не мав з ним ніякої спільноти. Хіба хотів батько, щоб його син пас свиней у притчі пролудного сина? Хіба батько хотів, щоб він забрав частину майна і пішов гуляти і вести розпутне життя? Ні. Батько не хотів, але батько не хотів ламати його вибору. Тобто ти вибрав такий шлях, батько йому попустив, але син зробив образу для батька, син вибрав свій шлях, наслідки пожав, а батько лишився незмінний. Тобто Бог завжди є незмінний. Ми можемо приходити до Бога і відходити. Можемо шанувати Бога, можемо не шанувати Бога. Тому тут і є дві речі. Коли ми з Богом маємо спільність через Його Слово, через молитву особисто, в нас інший погляд на життя. Біблія нам дає погляд ясний, що без Божої волі нічого не відбувається. Ага, ти хотів бути вільний? Прошу. А то, що ти дійшов до того, що ти голодний і хочеш скорити та потягнути їжу, яку їдять свині, це не батько винуватий. Це результат твого вибору. От. І тому це номер один. Не варто ставити питання, Бог співчуває. І сказати так, одною фразою, колись я прочитав такий лист, це, звичайно, алегорія, один хлопчик написав лист до Бога. Боже, де ти був, коли в нашій школі, то в американській школі, прийшов якийсь вбивця і стріляв по вчителях, по дітях. Це було в штаті Техас, по-моєму, і зараз воно відбувається. І він пише, Боже, де ти був, коли в нашій школі, таке було горе, така трагедія, стільки моїх друзів і так далі, де ти був? І написав, твій Джо. Через короткий час приходить відповідь. О, дорогий Джо, я дуже співчуваю, що сталося в вашій школі. От, я висловлюю своє співчуття, мені жаль, що так сталося. Але я не міг вам нічого допомогти, тому що ви мене вигнали зі школи. Я вам став непотрібний. Ви витіснили мене своїх підручників, ви про мене не згадуєте, і ви до мене не кличете, ви мене вигнали зі школи, тому я вам дуже співчуваю, але помогти я вам не міг. Твій люблячий Бог. Тому відносно України Бог був, Бог є і Бог буде. Незмінний, добрий і милосердний. Тільки якщо він витиснутий із сфери нашого життя, наших планів, наших мотивацій, наших цінностей. Десь він там збоку на іконці дідусь висить. Боженьку, поможи нам. Це оскорбляє Бога, який дав нам дихання, дав нам життя, дав нам воду, сонце, повітря, землю і так далі. Тобто момент війни має послужити Україні на переміну нашого мислення, на переосмислення наших цінностей, що матеріальне не є номер один, з яким ми біжимо, побудувати нові відносини з Богом, визнати свої гріхи, так, і зрозуміти, що Бог нам співчуває. Навіть коли він допускає горе, він співчуває. Бога серце. Приклад приведу, коли помер Лазар, як доказ біблійний. Хіба Ісус не знав, що він помре? Знав. Хіба Ісус не мав влади над смертю? Мав. А чому Ісус заплакав?
Це є свідчення всім людям, що Бог має милосердне серце. Він не плакав за Лазарем. Він співчував, бо плакала гірко Марта і Марія. І він разом з ними заплакав. Тому я вірю, Бог співчуває сиротам, вдовам, нашим воїнам. Але він дуже хоче, щоб ми повернулися серцем до нього.